Я зараз перебуваю у місті Вишневе. Тут вчора стало відомо, що цілий гуртожиток приватної власності, от він зараз за мною, закрили на карантин, тому що на даний момент, за останню інформацію, яка мені відома, 38 лабораторно підтверджених випадків захворювань, інфікування коронавірусом тут було виявлено, двоє людей померли, і, власне, на карантин цю будівлю закрили лише вчора. Те, що от мені здалося дізнатися із соцмереж, із місцевих спільнот міста Вишневого, люди коментують, кажуть, що це була і начебто бездіяльність місцевої влади, тому що про те, що спалах коронавірусу саме у цій будівлі є, було відомо раніше, однак не було проведено відповідних заходів, аби цьому запобігти і подальшому його поширенню. Воно було з 17 квітня. Там був встановлено карантинний пост, і кожен вхід і вихід відбувався через термометрію та реєстрацію в журналі. Тобто 17 числа ми вже маємо повний перелік пересувань цих людей. А з вчорашнього дня додатковим рішенням комісії з усунення наслідків встановлено заборону на вихід і вхід повністю. Всі, хто мешкає в гуртожитку, вони автоматично визнані контактними особами. Відповідно, органи санітарно-епідемічного контролю дійсно проводять роботу із встановлення зовнішніх контактних осіб. Ми будемо проводити тестування. З кожним днем будемо нарощувати кількість цих тестувань. Є просто в мене знайомі люди, які там живуть. А що вони розповідають? Ну що розповідають, що там ніхто нічого не робив, не проводили ніякої санобработки. Даже як перший, получається, людина вмерла, то ніхто нічого ще не робив. Проходить дезінфекція всіх поміщень. Так. Все, більше коментарів ні. Скільки воно триватиме? Скільки? Часа 4-5. Скажіть, а як ви реагуєте, в принципі, чому так сталося, як там, ну, у вас є якісь ідеї з цього приводу? Ну, скорее всего, из-за того, что там большое скопление людей, и многие сейчас не соблюдают условия карантина, ходят без масок, антисептиками никто не пользуется и не следит за чистотой. И все. А ви особисто якісь рішення для себе висновки зробили? Будете більш, не знаю, старанно дотримуватися карантину? Більше закупили антисептиків, купили більше масок і тепер ходимо тільки в масках. Якщо раніше могли дозволити собі немножко їх спустити і подихати свіжим воздухом, то зараз ні. Та я слышав, що один медик заболел, или медсестра заболела, все, і пішло все повністю. Потім, що вони там кучу живуть в місті, там все обще, там кухня обще, все обще. Не соблюдили все это самое гигиения, все она пошла. Мы после этого испугались, просто надо очень осторожно быть это самое. Я видел перчатку одеваю и боюсь, что трогать куда-то все. И обязательно одноразовую перчатку выбрасываю, потому что основное от руки есть.